Одне одному вони сказали «так» у реанімації. Після надважкого поранення військовослужбовець одружився зі своєю коханою просто на лікарняному ліжку. Від літа 22-річний Михайло разом із побратимами утримував найскладніший донецький напрямок. Дівчина Дарина чекала на нього вдома. Побратися вони планували, щойно закінчиться війна. Усе бачила Христина Венгеляускайте. Вона студентка, він військовослужбовець. Дарина та Михайло знайомі 4 роки, зустрічаються 10 місяців. Саме такого весілля, жартує дівчина, не планувала. Втім, війна змінила все. Я щаслива. Головне, щоб йому стало краще і все буде добре. На захист держави 22-річний Михайло став улітку. Разом з побратимами обороняв найскладнішу ділянку фронту – Донецький напрям. Там і зазнав складного мінно-вибухового поранення. У нього пошкоджений хребет. Бійця евакуювали до Дніпровської лікарні. Уже тут Дарина, яка ані на день не відходила від коханого, сама й запропонувала побратися. Сутки не виходив на зв'язок. Я ж почала писати його знайомим, друзям. Спочатку мені ніхто не хотів взагалі нічого розповідати, а далі мені вже подзвонили і сказали, твій біжа 300. Михайло усміхається. Після стабілізації, кажуть медики, попереду тривалий курс реабілітації. Спершу в Україні, потім за кордоном. На кожному етапі із військовим буде вже законна дружина. Це продовження життя. Це для нас та хвилина радості і щастя, яка є при нашій роботі з пораненими. Поруч з молодятами в палаті найрідніші люди – батьки. Від них і приймають перші вітання. Сліз радості не приховують. Веселий. Самий класний. Веселий, хороший. Ми дуже любимо. Щасливі діти, люблять друг друга. Що ми можемо сказати? Нам головне, щоб він став на ноги. Щойно Михайло пройде курс реабілітації і остаточно одужає, молодята влаштують традиційне весілля. А після нашої перемоги вирушать в омріяний медовий місяць. Крим. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ІСТВ, єдині новини.